Спасибо.
Шановні вболівальники, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік», фінансово-промислова група «Альтком», спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчолка», технічний партнер компанія «Спортсервіс», офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні, інформаційний партнер футбольний сайт «Футбум.ком». Весь футбол на одному сайті. Шановні вболівальники, компанія «Парі Матч» – титульний спонсор чемпіонату України з футболу. Грають вони, виграєте ви. Заур просто космонавт. Зара красавец. Давай, давай, давай.
Thank you.
Yeah.
Арбітр компенсував одну хвилину.